постріли просто під час жвавого руху машин. Очеплена поліцією територія біля місцевого яхт-клубу і розстріляний мерседес. Дніпровська набережна Заводська стала у заторі буквально годину тому. Невідомі тут відкрили прицільний вогонь просто по живій мішені. Прострелені колеса, дірки в капоті, на крилі та лобовому склі. На набережній Заводській кулі свистять просто у вечірню годину пік. Тут завжди багато машин, але, на щастя, майже немає пішоходів. Зрешечений елітний позашляховик просто посеред дороги оглядають криміналісти. Жертві не лишають жодного шансу. На місці знаходять до десятка гільз. Судячи з ушкоджень на авто, вогонь відкрили на ураження. Смертельною для водія стає одна куля, яка влучає просто в голову і проходить на виліт. В автомобілі «Мерседес» виявлено тіло з вогнепальним пораненням чоловіка 92-го року народження. Ми вже встановили особу загиблого. Жертва – 27-річний Армен Багдасарян. За неофіційною інформацією, займався автобізнесом. Його вбивають біля яхт-клубу з готелем і рестораном. На місце масово з'їжджаються родичі і друзі. До журналістів вони агресивні, жодних коментарів не дають. Армена розстріляли, немов у тирі. Конфлікт стався під час зустрічі в ресторані. Він звідти тікав, і вогонь відкрили вже навздогін. Щойно він стрибнув у мерседес. Уже в машині він дістав контрольну кулю в голову. Це кадри блискавичного затримання кіллера спецпризначенцями Корду. Його беруть на одній із заправок буквально гарячим слідом. Знаходять і знаряддя вбивства. Незареєстрований дробовик. Поліція поки майже нічого не розповідає. Підозрюваний у скоєнні умисного вбивства. Це місцевий мешканець, йому 30 років. Зараз він частково визнає свою провину у скоєнні умисного вбивства. В ході досудового розслідування встановлений мотив цього злочину – це вирішення конфлікту майнового характеру. За неофіційною інформацією, майновий конфлікт насправді – це кримінальні розбірки за перерозподіл сфер впливу. 2, 2, 1, 2, 3, 2, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Я сказав, що їх три. Они не дерутся, просто они зайшли з оружием, извини меня, выше. Вот такой с такой хуйней. И причому ще й открытым. Понад три десятки озброєних чоловіків на паркосі торговельного центру Дніпра. Знімають з вікон свого офісу приголомшені працівники. А вже за добу стається зухвалий розстріл. Під час оперативно-розшукових заходів, що тривали всю ніч на території міста Дніпра, було перевірено близько 10 автомобілів та до відділень поліції було доставлено ряд осіб. З ними зараз з деякими з них тривають ще слідчі дії. Усіх затриманих під час нічної спецоперації нині допитують, але головний підозрюваний у вбивстві один. Якщо його вину доведуть, він потрапить за грати на 15 років.